Маки, іриси, бузок та інші дивовижні яскраві і навіть фантастичні квіти на полотнах експозиції під назвою «Весняночка». У виставковій залі «Скансена» в Ужгороді свої двері відкрила персональна виставка Марини Чопей. Тут дуже душевно, атмосферно і надихаюче. Перші відвідувачі діляться враженнями. Троянда, дуже гарна королева квітів і графіка. Графіка, вона, як кажуть, відділ мистецтва чи частинка, як кажуть, живопис – це терапевт, а графіка – вона хірург. Вона засобами графіки можна виразити сміло і другим неможливо видами мистецтва це зробити. Дивує її енергія, надихає. Надіюся, весна зараз вже підійде, перетвориться в літо і буде в нас час на дальніші пленери. Надзвичайні кольори в цій картині, і не тільки кольори бачить людське око, а бачить оті душевні якісь і навіть серце людини, яка це намалювала. Я пишаюся нашою студенткою Ужгородського інституту культури і мистецтв, що вона творить, і людина завжди кажуть, як що творча людина, вона значить творить. Марина Чопей малює 6 років, як почала відвідувати школу образотворчого мистецтва у рідному селищі Чинадієво. Згодом і працювала там. Зараз навчається в Ужгородському інституті культури та мистецтв за спеціальністю акторське мистецтво і очолює галерею у замку Сент-Міклош. На додачу ще екскурсовод. Крім того, працює у Мукачівському драматичному театрі актрисою, авторкою сценографії та костюмів. Чимало робіт мисткині зберігається у приватних колекціях не тільки України, а й за кордоном. Тут представлені роботи в таких техніках, як графіка та акварель. Хотілося перенести глядача в якийсь такий певний простір, так як на сьогоднішній день у нас дуже складна ситуація в державі. І хотілося створити той певний простір, наблизити глядача до природи і десь відволікти і дати надію на те майбутнє, що воно буде світлим нашій державі. Краса навколишнього середовища у понад 2 десятках картин. Пані Марина показала нам і свою улюблену. Це дівчина, яка народилась в ромашці. Ромашка – це символ чистоти, сімейного очагу. І тут ви бачите, це як роса, яка народжена, тобто з неба вона падає, і потім вона переходить в певну енергію, і ця енергія виходить саме з квітки. І якщо ви тут звернете увагу на ці такі технічні моменти, це саме таким чином я відтворюю енергетичний простір. Ідея виставки – допомогти відвідувачам поринути у позитив та естетику. Захід має і благодійну мету. 20% з продажу картин художниця перерахує для підтримки легендарної закарпатської 128-ї бригади.